На татамі у сумському манежі вийшло майже 250 спортсменів з 21 регіону України. На змаганнях виступають і сумчани. На сьогоднішній день участвують у Кубку України 11 чоловік спортсменів. 5 чоловік – дівчинок і хлопці. Я думаю, ми виступимо достойно на цих змаганнях. Серед тих, хто представили сумську родину – Артем Хамула, Дмитро Цюг та інші. Налаштовуються на боротьбу за місця у фінал. Так як у нас чемпіонат, точніше Кубок України відкритий, навіть участвує один іноземець з Єгипту. Далі будуть у нас Олімпійські ігри. Після Олімпійських ігор новий там, цикл буде там, чемпіонат України до 23 років, осінню буде чемпіонат України, але це вже після Олімпійських ігор. Олімпійців тут немає, команда вже сформована на 99% та готується на основні літні змагання. На Кубок приїхав віце-президент Федерації дзюдо України. Соревнования организованы, как всегда, очень хорошо. Отличная локация здесь, то есть гостиница, зал. Приехала талантливая, хорошая молодежь, всех не назвать. Здесь очень много призеров европейских чемпионатов среди кадетов, юниоров. В основном это молодежь до 23 лет. Другий змагальний день розпочнуть о 10 ранку, де дзюдоїсти поборються за останні комплекти нагород. Марина Пятаченко, Віктор Лапченко. На часі спорту.